фабрики на Гнестих. Його загальні розміри – ширина 2 метри 8 сантиметрів, висота 92 сантиметри та глибина 93 сантиметри. При трансформації диванчик утворює спальне місце розміром 1,40 на 1,92 м, а на замовлення ви можете обрати потрібну для вас тканину та колір. Механізм розкладання дивану – єврокнижка. Також тут присутня велика ніша для зберігання ваших речей. А наповнення дивану складається з пружинного блоку типу «Бонель». Диванчик рекомендований для щоденного сну.